В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Маємо оновлену інформацію з передової. Протягом минулої доби бойовики 13 разів атакували позиції українських військових. Внаслідок ворожих обстрілів один армієць загинув, троє поранені. Як і в попередні дні, загарбники застосовують заборонене Мінськими угодами озброєння. Біля Пісків, Опитного і Луганського окупанти били з мінометів 82-го калібру, а поблизу Новотошківки накривали вогнем із артилерійських систем калібру 122 мм. Українські армійці боронили свої позиції. За даними розвідки, 7 бойовиків знищено, 6 поранено. Довічне позбавлення волі. Такий вирок отримав Олександр Пугачов за вбивство 2 поліцейських. Трагедія сталася у Дніпрі у вересні 2016-го. Копи зупинили колишнього бійця батальйону «Торнадо» Пугачова за порушення правил дорожнього руху. А коли почали перевіряти документи, чоловік відкрив вогонь. Унаслідок цього загинули патрульні 27-річний Артем Кутушев і 36-річна Ольга Макаренко. Судом призначено покарання з урахуванням всіх злочинів і з урахуванням покарань за кожен злочин окремо у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Потерпілий Олещик присуджено відшкодування морального шкоди у вигляді 3 мільйонів гривень, а управлінню патрульної поліції у вигляді 26 тисяч гривень. В Україні знову зросла кількість хворих на кір. Найбільше нових випадків зареєстровано на Тернопільщині, Харківщині, Хмельниччині та в Києві. Нагадаю, від початку року від ускладнень після недуги в Україні померло 14 людей. Тож лікарі закликають робити щеплення. Це єдиний спосіб вберегтися від кору. Вакцини є в поліклініках усіх регіонів і вони безкоштовні, запевняють у МОЗі. Із 1 листопада у столичній підземці більше не буде жетонів. За інформацією прес-служби Київського метрополітену, оплатити проїзд можна банківською карткою, проїзним або карткою киянина. Також вводять одноразовий паперовий квиток. Його можна буде придбати в касах і автоматах самообслуговування. На одному із львівських сміттєзвалищ засипало 3 ромів. 2 дістали живими, 1 чоловік загинув. Без батька залишилось 14 дітей. Христина Гашенко розповість більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може, вибирали метал, може, сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і присипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це є сліди від трактора. Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили ескаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипало, на нього саме більше було. Або там скала велика була, і вона його притопчала. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона, говорить із журналістами, відмовляється. Не знімайте, будьте добре, не знімайте. Ми зараз обідаємо, дайте спокій. Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначені експертизи. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У нову сесію з давніми проблемами. У ПАРЄ почався черговий сесійний тиждень. І першого дня ще більше закрутилася інтрига довкола повернення російської делегації. Проросійські лобісти домоглися дебатів щодо резолюції про зміну санкційних правил. Подробиці Вірини Іванової.
Про ймовірне повернення російської делегації в ПАРЄ говорять давно. Вона перебуває під санкціями від 2014 року через анексію Криму та події на Донбасі. Москва бойкотує засідання і не платить внесків у Раду Європи, тож ризикує вже цьогоріч покинути організацію. Напередодні на закритому засіданні Європейської народної партії обговорювали можливу зміну повноважень депутатів асамблеї в контексті запровадження санкцій. За виступили представники Німеччини та Нідерландів. Не минулося без скандалу. Вчора представники Німеччини висловились брутальними лайками в бік української делегації. Більше того, була ненормативна лексика. І таке вперше взагалі хтось почув в спілкуванні з делегатами ПАРЄ. Німці були роздратовані те, що їх не підтримали, і вони були ображені тим, що українці саме очолили цей рух протистояння з ними. Вранці бюро ПАРЄ вирішило провести на цій сесії термінові дебати щодо зміни повноважень депутатів. Пропозицію винесли на розгляд сесійної зали. Це велика перевага, що ми можемо провести термінові дебати. Ми вже не раз порушували це питання, тому я раджу всім підтримати його розгляд в асамблеї. Проведення термінових дебатів підтримали 2/3 присутніх. Проект резолюції, до слова, вже готовий. Його назва максимально нейтральна. Роль і місія парламентської асамблеї – головні виклики для майбутнього. І стосується він, на перший погляд, звичайних процедурних змін. Тут жодне слово про Росію немає. Тут взагалі слова «Росія» немає. Тут лише можуть бути імплементовані речі, яких хоче Росія від асамблеї. І от тут якраз зовсім інша ситуація. У випадку, якщо цей репорт ухвалюється в цьому вигляді, це знижує роль парламентарів в асамблеї. Кулуарні переговори тривають, тож під питанням, чи підтримує асамблея цю резолюцію. І якщо так, то з якими поправками? Над ними вже працює українська делегація. Питання розглядатимуть у середу по обіді. Найважливіше – це знайти таку золоту середину, коли б ми могли якусь ситуацію хоч якось виправити, але в той же час отримати підтримку в залі. Також на сесії депутати розглянуть ще одне болюче питання – боротьбу з відмиванням грошей і причетність до брудних фінансових махінацій деяких членів ПАРЄ. Із Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». У США зареєстрували підозрюваного в плануванні теракту. На думку копів, 28-річний чоловік мав намір скоїти наїзд на пішоходів. Для цього він ще місяць тому викрав вантажівку і вивчав майбутнє місце злочину. Прихильника Ісламської держави схопили після спроб прорватися через систему безпеки аеропорту в Даласі. На узбережжя Румунії викинуло понад 150 кілограмів кокаїну. Пакунки з наркотиками впродовж кількох днів знаходять на пляжах округу Констанца. Найбільшу партію на 130 кілограмів виявили ще у суботу. На берегову лінію вивели посилені патрулі, а також залучили флот і гелікоптери. Силовики вважають, ці пакети можуть бути частиною 800-кілограмової партії наркотиків, яку знайшли на покинутому кораблі. Я йшов пляжем. Поліція попереджала, що на березі можуть бути наркотики. Я їх знайшов з горток, близько кілограма завважки. Я викликав правоохоронців, вони приїхали і почали фотографувати знахідку. Мумію віком 2500 років показали єгипетські археологи. Саркофаг із нею відкривали в прямому ефірі. Поховання знайшли 1,5 року тому чорні археологи. Належала гробниця багатому жерцеві. Поруч із його саркофагом було ще два. Фахівці поки що визначають, кому вони належали. Погребали заможних єгиптян традиційно разом із коштовностями, прикрасами і статуетками богів. Поруч із місцем розкопок дослідники сподіваються знайти ще кілька усипальниць. Це велике поховання команда археологів виявила випадково. Натрапили на гробниці, а в них саркофаги, викорбовані з білого каменю. Поховання належало служителям бога мудрості Тота, а поруч розташувався палац цариці Нефертіті. У Норвегії помірялися силами найзатятіші сноукайтери, тобто екстремали, що катаються на лижах чи бордах, використовуючи спеціальне вітрило. Ці скандинавські змагання серед спортсменів вважаються найсуворішими, адже учасники за 5 годин мають подолати 105 кілометрів крижаної пустелі за надзвичайно мінливого вітру. Це вдалося лише 13 сноукайтерам з-поміж 250. Такий чемпіонат проводять уже в 10-те. Цьогоріч він зібрав поціновувачів швидкісного катання із 30 країн. Який вигляд має Земля із космосу, можна побачити на одній з вулиць Нью-Йорка. У районі Нижній Істсайд чилійський художник встановив круглий екран. На нього у режимі реального часу передається зображення з супутника НАСА.
назвав свою інсталяцію «Синій Марбл» за аналогією зі знаменитою фотографією Землі, яку зробив екіпаж космічного корабля «Аполлон-17» 1972 року. Проекція в Нью-Йорку працюватиме цілодобово до 14 квітня. І з цією новиною планетарного масштабу ми закінчуємо наш випуск. Завітайте до нас о 9-й, буде більше цікавих новин.